П'ятниця, 14.00. Хоробрі зайці новини. П'ятниця, 14.00. Хоробрі зайці новини. Каша, стопозинтева. А, вологий. Ацетилцистеїнтева. Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є. У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій. Якість від Тева. І зверніть увагу на ціну. Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний. Дамы и господа, вы волосы, пуя-мау. Посмотрите, мы не помогаемся, мама кате. Лучше бы не гимн-гимн. Максимально, мы не гимн-гимн-гимн. Тут из дома, 20 лет уже на 18 ноне, на ИТ.